Ти подивися, у неї прям анімована. О, ні, вона, здається, вона що, ожила? Ого! Чейзики, всім привіт, з вами Паша, і сьогодні в Roblox Animal Hospital Аномалії ми все ж таки спробуємо допомогти Лізі сфотографувати того, кого вона просить, щоб дізнатися її історію. Ну а також будемо перевіряти декілька моментів з ваших коментарів після останнього оновлення. Ви мені писали, що можна буде віддавати зелений чай нашому Харлоу, так? І тоді він розповість дуже цікаву історію. Але, мабуть, спочатку нам треба буде дочекатися, коли у нас відчиниться магазинчик, щоб купити той самий зелений чай, ну і також хочеться назбирати більше грошей, щоб ми могли купити камеру спостереження і також наш сканер. А ви мені писали в коментарях, що насправді цей сканер працює так. Якщо горить червоне світло, то значить пацієнт аномальний, а якщо зелене, то він не аномальний. Ну тоді і зрозуміло, чому у мене той пацієнт, якого я сканував, був все ж таки аномальний, тому що у нас там загорілося саме червоне світло. Ну що ж, давайте тоді ми зараз швидесенько будемо лікувати наших пацієнтів і чекати моменту відкриття нашого магазинчику. Ось і все, ми нарешті відпрацювали другу зміну, настає третя і відчинився наш магазинчик. Так, ну що ж, звісно, нам з тобою треба в першу чергу купити дзвіночок, так, і у нас якраз на нього вистачає грошей. Це ми беремо, щоб ми могли трохи швидше проходити наші зміни, і залишається у нас ще $21. Але, мабуть, нам ще також треба буде купити пістолета. Я, звісно, буду робити все, щоб ми з тобою не втрачали пацієнтів, тому що нам не треба, щоб привиди літали коридорами лікарні, але все ж таки сьогодні нам доведеться пройти багатенько змін, щоб повністю пройти історію Лізі. А для цього треба буде захищати себе по максимуму. У нас почалася в другій палаті пожежа, і тут ви мені писали, що якщо ми не загасимо повністю пожежу, тобто залишимо десь один вогник, то більше тут пожежа не почнеться, і наші пацієнти та відвідувачі не будуть ніякої шкоди отримувати. І я думаю, що це в принципі логічно, тому що якщо ми повністю не згасимо вогонь, то й початися він тут не повинен. Але мені здається, що треба таким чином обережно обходити місце, де у нас залишається вогонь, щоб від нього не втрачати стрес. Окей, тож нехай тут він поки що залишається, ну а ми відправляємося в магазинчик. У нас тут поки що зеленого чаю немає, але у нас є можливість придбати покращення для нашого принтера. Тож, мабуть, це ми точно будемо купляти і знову відправляємося лікувати наших пацієнтів. Під кінець 8-ї зміни на нас напав скінволкер. Боже, як їх багато цього разу, я навіть не розумію чому, тому що ми ж начебто аномальних сюди взагалі нікого не пускали. А ось вогонь, до речі, у нас так і продовжує горіти в палатах і нікуди не зникає. Все, заробили ще $106, у нас $582 є, і нарешті вийшов лікар Харлоу в коридор. Зараз ми підемо відносити лікарю Харлоу наш чай, але для того, щоб його віддати, нам треба буде з ним поговорити. А це довга зміна, він каже, яка була досить нелегкою, так, останнім часом всі вони довгі. А ось тут він і каже, що він п'є чай з м'ятою. Ось зелений чай, ну, так сказати собі, дає трохи відпочити. Після того, що тут сталося, він вже не відчуває себе таким, як він був раніше, а частини мене ніколи не повернеться. Корпорація, вони мене врятували, каже Харлоу. Після завершення дослідження все буде краще. Ну це, мабуть, після його всяких цих штук, які він тут робить, так? Більше немає пацієнтів, немає більше таких ночей, як ці, каже він. Дійсно, дивися, у нас з тобою з'явилося ось таке віконечко, де ми можемо вибрати, що саме розповість нам з тобою наш лікар Харлоу. Він може нам розповісти про хто був нашим попереднім працівником, про саму корпорацію, про Ретью може розповісти, або ж про Рона. Знаєш що, мені прям дуже цікаво почитати про Ретью. Він пішов? О, ні-ні-ні, так, це вже не дуже добре, поки ми з тобою вибирали
а кого саме нам вибрати послухати, а він у нас пішов. Це дуже шкода, але я сподіваюся все ж таки, що він повернеться і ми ще дізнаємося від нього про цього Ретью. Але якщо ти вже знаєш, що він тут ще може розповісти, напиши, будь ласка, в коментарях, я буду за це тобі дуже вдячний. Мені, до речі, дуже б хотілося, щоб у нас з тобою в грі були бейджики за виконання різних завдань. А це дійсно було б дуже цікаво. Сподіваюся, що таке все ж таки розробники додадуть у наступних оновленнях. Якщо тобі також хотілося б отримувати тут бейджики в грі, став під цим відео лайк, подивимося, скільки нас таких. На 10-ту зміну у нас з тобою починаються дуже недобрі речі. Так, нам швиденько треба закінчити ритуал смерті, і у нас, здається, десь є скінволкер. Швиденько, ось так. Ох, нарешті я встиг, тому що... А в сенсі, він ще й на мене кидається, ого... Я такого раніше не бачив, це взагалі що відбувається? Ха-ха, ого, оце вони так зробили таких скінволкерів. Ого, так. Це він типу його заразив чи як? Хоча мені здається, що це взагалі щось дуже-дуже дивне. У нас тепер $888 і ось нарешті прийшла наша Лізі. Так, зараз ми з тобою... звичайно, що візьмемо у неї фотоапарат, так, який фотографує дуже цікаві штуки, як вона каже, і тоді зможемо подивитися, кого саме треба буде фотографувати. Так, мене звати Елізабет, так, можеш мене звати Лізі, окей, ми це все з тобою вже бачили. Раніше вона працювала на каналі новин Animal Corporation, але її звільнили. А у мене був величезний, так, щось вона там... Так дуже-дуже швидко, але ну добре. Зараз, я так розумію, вона буде працювати над власним розслідуванням, так, щоб розсекретити тут всякі недобрі штуки. І ось тут вона просить, щоб ми Tiger Fields, ого, так, Tiger Fields, це прям треба запам'ятати це ім'я, тому що дуже таке воно непросте. Також я розумію, що тут кожного разу будуть різні імена, які нам треба буде з тобою запам'ятовувати наших пацієнтів, так? Ну окей, подивимося взагалі, скільки всього їй треба буде зробити таких фотографій. Так, дякую, фокамера особливо, вона може бачити того, чого не видно, вона каже. Ну так, ми це все вже з тобою пам'ятаємо. Пам'ятайте, що вони повинні бути біля вікна реєстрації, щоб це спрацювало. Tiger Fields. Ох, яке ім'я таке непросте. Так, це у нас аномальний, але оскільки нам тепер треба знаходити таких пацієнтів, нам тепер треба обов'язково кожного фотографувати та дивитися його бейджик. Тому що саме на них буде написано ім'я того пацієнта, якого нам треба буде сфотографувати на камеру Лізі. Це у нас не той пацієнт, тож ми його відправляємо додому. А ось, до речі, до нас і прийшов цей Tiger Fields, так, якого нам треба буде фотографувати. Тож ми нашого Реттю відправляємо в палату і швиденько будемо фотографувати пацієнта, якого треба для Лізі. Все, ми його сфотографували. Це у нас повинен бути точно цей пацієнт. Так, тут навіть підписано Tiger Fields. І тепер ми будемо чекати, коли прийде Лізі, щоб забрала свою фотографію і подивимося, що буде далі. А ось, до речі, до нас прийшла Лізі. Так, швиденько відкриваємо жалюзі, тому що зараз ми повинні прочитати все, що вона каже. Так, привіт, там пацієнт горить. О, ні. Так, ви отримали фото, вона питає. Так, ми фото з тобою отримали. І вона каже, нам треба буде... вам, мабуть, цікаво, чому я, типу, прошу це зробити. Так, давай загасимо пацієнта, то зараз він у нас горить. Це дуже важливо, тому що аномалії відбувається щось дуже дивне і... недобре, тому вона взялася за це розслідування, яке привело її до нашої лікарні. І тепер нам треба буде сфотографувати Беллу Сміт. Так, ну окей, і це дуже добре. Ми її зараз фотографуємо. І вона побажала нам удачі. Так, Белла Сміт. Головне зараз запам'ятати це ім'я, так? І я сподіваюся, що цей пацієнт до нас прийде досить швидко. Так, ось Лізі забрала фотографію, пішла. Ну а ми будемо чекати, коли до нас прийде ця Белла Сміт.
І до нас приїхала машина корпорації Animal. Так, зараз вона буде передавати коробку нашому лікарю Харлоу. Так, до речі, ви дуже багато писали своїх здогадок з приводу того, що ж саме йому привозять тут наша компанія Animal Корпорація, так, і я в деяких моментах згоден, що вони, мабуть, дійсно привозять йому якісь речі для його експериментів в лабораторії. Але мені б дуже хотілося б зараз би ось так його зупинити та забрати коробку, щоб подивитися, що ж дійсно там знаходиться. Так, все ж таки на 13-ту зміну до нас прийшла наша Белла Сміт, яку нам треба було сфотографувати. Так, але якось не дуже добре, що у нас прийшов аномальний пацієнт. Я сподіваюся, що... Ні, ризикувати, мабуть, ми не будемо. Ми зараз його швиденько приберемо і сфотографуємо нашу Беллу, щоб вона потрапила на фотографію. Не знаю, можливо, воно якось автоматично фотографує саме тих, хто повинен був прийти, але не хочеться ризикувати. А що у неї на обличчі? Чому у неї з рота витікає якась зелена штука? А це вже дуже цікаво. Так, ну окей. Тепер залишається лише дочекатися, коли прийде Лізі забрати фотографію, яку ми зробили. Так, швиденько треба її забирати. Так, все, викидаємо в смітник. Я не буду дивитися, тому що зараз ми можемо пропустити діалоги, які нам пропускати зовсім не можна. Так, Лізі до нас прийшла. Ага, вона тут запитує, мабуть, за те, що ми... Так, а кожен пацієнт, якого ви фотографуєте, має щось спільне, вона каже. Окей. Вони приходили сюди раніше. Кожен пацієнт відвідував лікарню кілька разів протягом цього тижня, типу, чи якось так. Щодо того, наступне фото у нас, так, Джо і Джо. Так, Джо і Джо. Окей. Тобто вони всі тут у нас не перший раз приходять, і всі пов'язані якось між собою. Що ж саме їх об'єднує? Ну, не лише ж те так, що вони тут у нас ходять в лікарню по декілька разів. А ось до нас прийшов наш Джой Джо, якого нам треба буде фотографувати. Тож ми зараз цього пацієнта так само відпускаємо. Головне, щоб вони були не аномальними. Ні, здається, щось у цього червоні якісь очі у нашого Джой Джо. Прям дуже дивно, якщо чесно, на камері таке бачити, але окей. Цей пацієнт у нас нормальний, тож ми його відпускаємо і швиденько фотографуємо нашого Джоя Джо. Так, окей, це у нас буде вже третій пацієнт, якого нам треба фотографувати для Лізі. Так, давай подивимося на його фотографію. Ух, ти тільки подивися на його посмішку, вона прям дуже дивна. І, до речі, такі ж самі червоні очі я бачив, коли дивився на камеру. Ну окей, що ж, будемо тепер чекати Лізі, вона повинна нам розповісти, що взагалі буде відбуватися далі, і чи треба нам ще когось фотографувати, чи може більше нікого не треба. Я дуже сумніваюся, що ти у нас не аномальний, але ладно, заходь в нашу лікарню. Так, цей пацієнт у нас також повинен пройти перевірку, а ти у нас аномальний. Тож тебе ми відправляємо додому. І ось, до речі, до нас йде Лізі. Так, зараз вона нам розповість, що буде відбуватися далі. Давай швидесенько почитаємо її діалоги. Так, фотографію ми зробили, все дуже добре. Ці фотографії фантастичні, вона каже. А для кого? Так, ось візьми. Вона дала нам свою шоколадку. А це вже цікаво. Окей, так, що вона тут ще розповідає? Я трохи не встигаю читати повністю все, що вона хоче. Трансформація якась тут йде. Тепер Дейзі Нук нам треба буде фотографувати. Окей, звичайно, що потім, але ці фотографії є дещо дивним. Так, Дейзі Нук. Це наступний пацієнт, якого нам, чи пацієнтка, я не знаю, наступна тваринка, яку нам треба буде фотографувати. І прикольно, що ми отримали шоколадку. Окей.
Окей, це мені вже подобається. Так, давай дивитися, хто це у нас за пацієнт. І будемо, мабуть, вже відправлятися лікувати тваринок, яких поклали в нашу лікарню. На 15-ту зміну у нас знову було дуже багато скінволкерів. Я зміг лише 2 вилікувати, тому що інших просто з'їли. Це взагалі було не дуже круто, але у нас вже починається 16-та зміна. Відкрився знову наш магазинчик, і тут, мабуть, ми купимо з тобою прискорення для наших пацієнтів. Хай вони ходять трохи швидше. Все, тепер будемо чекати, коли прийде Дейзі Нук, так, яку нам треба буде сфотографувати для нашої Лізі. Дейзі Нук у нас ось така аномальна. Так, ну окей. Тож ми можемо, мабуть, оцього відвідувача зараз впустити в нашу лікарню. Все, а Дейзі нам треба буде фотографувати і подивимося, до речі, як буде виглядати її фотографія. Але пускати, звісно, що ми її не можемо. Ого, ти подивися, у неї прям анімована. О, ні, вона, здається, вона що, ожила? Ого, так, секундочку. Ні, витрачати електрошокера я не буду, але недобре, що вона накинулася на пацієнта. Ого, я навіть не очікував, що у нас буде ось така фотографія. Подивися тільки на ці зуби. Ну окей, зараз тепер лишається зачекати, коли прийде наша Лізі та скаже, що буде далі. Все, ось і прийшла Лізі. Зараз ми подивимося, що вона нам буде розповідати, і чи треба буде ще когось фотографувати, чи може це вже все. Ви зробили, це саме те, що їй потрібно, вона каже. Так, і що у нас тут іще? Ви це зробили? Так, з цими фотографіями нарешті можу публікувати свою історію, яку ми тут зробили. Вони не звільнили мене, тому що це було фейк. Вони звільнили, вона нам подякувала. Так, секундочку. А я не побачив, чи вона забрала фотоапарат свій, так, забрала фотографії, і на цьому все. А вона нам нічого не дала. Я, якщо чесно, думав, що вона нам дасть щось особливе. Ну, як у нас Барні дав додаткову каву-машину. А вона, виходить, лише дала нам шоколадку і подякувала за те, що ми їй допомогли розкрити секрет корпорації Animal. Але круто, що ми все ж таки змогли Лізі допомогти, і вона зібрала достатньо матеріалів, щоб розсекретити дії цієї Animal корпорації. Шкода, звісно, що ми не встигли натиснути на варіант про Ретіо. Мені б дуже цікаво було почитати, що саме буде розповідати Харлоу про нашого мишонка, але я дуже сподіваюся на вас, чейзики. Напишіть, будь ласка, в коментарях, які варіанти вибирали ви, розмовляючи з лікарем Харлоу, і що він вам розповідав. Мені мега цікаво буде почитати ваші коментарі. Ну а на цьому поки що все, проте я з вами, чейзики, не прощаюся. Ми побачимося вже зовсім скоро у наступному відео. Бережіть себе, всіх обняв, па-па!